були забиті і красиві голи, такі як матчі і Дніпра, і Зорі. Але хочеться повернутися на минулий вікенд і подивитися, хто ж забив найкрасивіший гол 17-го туру. І серед п'яти претендентів уболівальники обрали гол Даріо Серни. Зауважу, що голосування проходилось на сайті TSN Pro Sport, і кожен охоче міг зайти і віддати свій голос за свого фаворита. Але давайте дивитися гол Даріо. Це 9-та хвилина матчу «Шахтар-Ворскла». І штрафний удар Даріо Серни. Олександр Олексійович, як вам забути м'яч? Ну, це ж можна смотреть і смотреть. Серйозно? Да, звісно. Ради цього є дійство під названням футбол. Сергій Вікторович. Да, тим більше ми знаємо Даріо, як не перший раз він такі м'ячі забиває красиві. Гол просто шикарний. Ну, вже завтра на сайті TSN Про Спорт ви зможете обрати автора найкрасивішого голу 18-го туру.